Шановні чернігівці, прошу підійдіть трошки ближче до нашої імпровізованої сцени. Ну ладно, давай тогда. Запрошую до сцени Віктор Леонідович. Пана Льохін. Василь Григорович, запрошую, заходьте. Та проходьте, проходьте, щоб нас всіх бачили. Блін, ну я ж мурашки по кожі пішли, хотіла сказати. Рашисти, звідки? Де не штаб національного спротиву? Десь тут бачила. Штаб національного спротиву, прошу піднятися на сцену імпровізовану. Підарок! Давайте починати. Так проходьте. Чепурний. Ну це як маленькі діти, треба кожного взяти і завести на руку. Чи за руку. Шановні чернігівці, будемо вважати, що ті, хто дуже вболіває за Україну та хто проти агресії, сьогодні прийшов сюди. Хто остався на диванах, ну це ми вже якось привикли к цьому, то я думаю, не будемо дуже так переживати за це. Начнемо наш мітинг, який присвячений Чернігівці проти російської агресії, з нашого гімну, як це й полагається. Зараз ми його заспіваємо. Провести молебень по загиблим, по тих, яких сьогодні і вже ніколи не буде з нами. Слава Христу! Любі брати і сестри, ми зараз служимо маленьку заупокійну службу за нашими українцями, що полягли на сході України. Ми всі знаємо, що там точиться війна з новітньою імперією з Росією, і там гинуть наші хлопці.
Хлопці з Чернігова, з Сум, з Полтави, з Львова, з Франківська, з Одеси, і навіть з Крима. Хлопці, які люблять свою землю, які пішли воювати туди, щоб ми тут жили спокійно. Вони герої, вони святі, тому що вони борються за нас. Бо блажен той, що покладе душу свою, забере своїх. Вони поклали свою душу за нас. Поки нам тут живеться легко, вони там борються. І дай Бог, що вони боронили нас далі. І це от жахіття, що відбувається на Сході, швидко закінчилось. І щоб на Луганському, Донецькому майорили наші українські жовто-сині стяги. Бо це наша українська земля, і кожен загарбник, він є загарбник. А правда з нами Бог, з нами Україна. Благословен Бог нас завжди по всіх час і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині посягчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зцели немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині посягчас, на віки віків. Амінь. Отче наші, Сине на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава, Отця Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спасі упокой, і прямий до блаженного життя, коло Тебе чоловіко любче. В оселях Твоїх, Господи, де святі спочивають, душі рабів Твоїх упокой. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Ти Бог сошедив ад у закону зрушивий, саме душі рабів Своїх спаси упокой, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Чиста непорочна діва, що бабися мені породила, мова за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, каласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і скоро помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за спокій б'яних рабів Божих, українців загинув на Сході, за українську державу і за відпущення їм всякої провини вільної же і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь благословив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, їх у Христа безсмертного, Царя Бога нашого, просимо. Подай, Господи. Господу помолимо. Господи, помилуй. Боже, Дух і всього тіла смерть подолав, дьявола подарував, саме душа на Божих об'єднаних українців, що на Сході загинули за Україну, волоння раму покорить до праведників, приєдна нас, помилуй, спасе, бо нема людини, що не зрішила, тебе зрікає, слово Твоє істина, бо Ти упокорений Тій спокій, забитих героїв України, що на Сході блін загинули, патріотів української держави, Христе Боже наш, і Тобі славу подякову зсилаємо, з Отцем Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас! Чесніше від херовимів, і незрівняно славніше від серафимів, що без істиннєвого слова породило, сущою Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христа Божий, наша слава тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос істинний Бог наш, що від нас почив, істинний Бог наш, найбільш забитих на сході українських героїв, упокорить спасе, бо він благічий любець. Амінь. У блаженному спині спокій, поди Господі, спочилим героям України, жди на сході, і сотворим вічною пам'ять. Вічною пам'ять, вічною пам'ять, вічною пам'ятим з роду в рід. Вічною пам'ять, вічною пам'ять, вічною пам'ять. І сведучи їх там, де праведні утворяться. Вічною пам'ять, вічною пам'ять, вічною пам'ять. Вічна пам'ять нашим героям, нашим землякам, всім українцям, що загинули. А також нагадую, що війна продовжується, хлопці борються. Віримо в нашу перемогу, віримо в те, що з нами Бог, і те, що здолаємо ворогів. Слава Україні! Дуже вам дякуємо. Я хочу вам нагадати, що в Дніпрі у нас знаходиться скринька і ящичок. Ми казали, що сьогодні буде у нас збір прямо тут, на площі, пожертвувань на армію, грошей або того першого необхідності, що просять наші хлопці. Це зубна паста, це станки, це чистіше, ну все-все те, що необхідно, і все, яке має намір закінчуватися. Зараз хочу запросити до мікрофону Лазаря Віктора Леонідовича, депутата обласної ради, а також дуже активного члена нашого національного штабу спротиву, а також людину, яка завжди на протязі цього нашого буремного часу допомагала як Майдану, зараз допомагає армії. І якщо б у нас було побільш таких людей, то я думаю, щоб ми вже давно закінчили війну. І давно вже би спокійно би святкували би нашу перемогу. Шановна Чернігівська громада, я ніколи не думав, і ви, мабуть, теж, що українському народові за свою свободу доведеться заплатити кров'ю. Але так сталося, що ми за неї платимо. Очевидно, так було Богу потрібно, щоб ми пройшли через ці страшні випробування. Сьогодні на сході України борються наші солдати, солдати української армії. Вони виборюють свободу нашої держави, тому що більше 23 років нас весь час тримали. Нас весь час змушували кудись іти, кудись дивитись, кудись повертати. Але хочу вам сказати, шановні земляки, у нас шлях свій, свій шлях український. І ми знаємо, як дати раду
нашому устрою, нашій державі. Ми нікого не просимо, щоб нам допомагали, відбудовувати нашу державу, розвивати. Ви знаєте, шановні дорогі земляки, я вам скажу, що в Росії все прорахували, вони готували це всі роки нашої незалежності. Вони не могли змиритися, що ми вже окрема держава. Вони не могли змиритися з тим, що ми вільна держава і маємо право жити так, як ми цього хочемо. Але одного не прорахували, що в нас народилося наше українське громадянське суспільство. І вже такого суспільства в Європі майже ніде нема. Ми стали нацією, ми вибороли це звання, і тому ми його ніколи не споплюжимо і нікому не віддамо. Ми нікому не віддамо нашої свободи, ми нікому не віддамо наших прагнень, і ми будемо йти своєю дорогою. Ми вільний і великий український народ, ми маємо право, і ми, я, відверто кажучи, горжусь, що я українець. Якщо я вчора, ще мені було соромно іноді, то сьогодні я цим пишаюсь. Я у п'ятницю повернувся з Польщі. Коли я йшов по місту, люди мене питали, як ви там? Ви боретесь, боріться, тому що нам теж страшно. І цього фашизму, що сьогодні є на Сході, боїться вся Європа. Я думаю, що ми з вами поборемо, тому що, як сказав наш великий батько Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Я впевнений, що більшість із нас – це патріоти нашої держави. Якщо потрібно, ми всі вийдемо боронити нашу країну. І таких людей сьогодні, слава Богу, більшість. Це десятки мільйонів українців, які згодні покласти своє життя за волю держави. Тому я дякую вам всім, що ви всі ці місяці приходите на цю площу, висловлюєте свою громадянську позицію і боретесь за нашу волю нашої держави і за майбутнє наших дітей і онуків. Слава всім вам! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! А зараз я запрошую Василія Григорьовича. Я хотіла його представити, я його представляю, лауреат Шевченківської премії, народний артист України. Але він сказав, що для нього найвища нагорода, що він у нас казак Майдану Незалежності. Тому давайте запросимо настоящего казака Майдану. И плачешь, Господи, тече з очей свята сльоза, сльоза твоя. Ти плачеш, Господи, благаю я, нехай омиється в ній сумна душа моя. До життя!
і молимось тобі. Доброго дня, шановна чернігівська громада. Ми описали, ми чернігівці, та й не тільки чернігівці, сторінки історії нашої української такої складної боротьби, славну сторінку історії. Я стою і в нас над нашим урядом обласним прапор державний. Бо ми не створили тут республіку, яку, куди б біда, Білорусі, Толичі, куди там. І ми показали, як можна це робити. І я гордий, що я в цьому місці народився, з цього місця мандрую. І я вас вітаю. І перемога буде, звичайно, за нами. Так Богу угодно. Все. Але гинуть наші воїни, ми виграємо битву, але ми повинні виграти війну, наше покоління, якої не виграли ні діди, ні прадіди наші, ні славні гетьмани, ні фарбовані козаки і хоробрі різні. Жодної війни не виграли. Я зараз приїхав з Конотопу, 255 років битви величної в Соснівці під Конотопом, ви знаєте? Коли войска не було в Москві, царю доповідали, войска нет, как нет, документ, нет вообще. Сідай Виговський царем московським. Ні, між собою. Здобували ми перемоги. Був у нас і Майдан у 4-му році. Велична річ, весь світ побачив. Знову Майдан ми перемогли, але я все-таки маю надію, що в цей раз саме нашому поколінню і здобудемо ми величну перемогу над нашим ворогом, не над братом, над котом. 360 років тому, після Переяславської битви, нам ввели воєводу в Чернігів і почали будувати тюрми. До Переяславської ради, як знаєте, не було жодної тюрми. Но на великому терені української козацької. За вибори йде війна, не за Крим. Я в Москві співав їм, сказав, що ми через 5 років постараємося вам зробити Майдан на Красній площаді. Бо буде вже 360 років битви під Конотопом. Ну, ми співати будемо, ми ж не з ракетами йдемо. І, звичайно, хотілося б, щоб ми, українці сучасні, їхали не на граблях, а на тому виногривому коні, який дає нам перемоги. 100 років тому це під копірку все. Он крутив нас тут. Брест-Литовську угоду хотіли наші діди підписати і батьки. Не вийшло, бо знов за чуби побрались між собою. Але сьогодні Україна єдина. Один народ, який знає, що їх держава Україна. І як писав Василь Симоненко, що пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд не пощезнуть. Ми їх повинні перемогти. Нашу українську душу вольнолюдну, наш український працьовитий, талановитий, терплячий народ перемогти неможливо. І так буде. Так треба. Народи мій, нагартований в неволі, тобі вперед із плином часу йти, гуртуйся у широким дружнім колі, щоб матір Україну зберегти, імперський гніт, що висне над тобою, старайся одвернути, одвести, бо може хтось думає, що можна в кущах пересидіти це лихо наше, не вийде, і отут будуть розвертатися танки їхні, ми цього не повинні допустити. Вибай з крюки, хатіло сатаніли, не забувайте вирочки ніде. Народ мій,
той стоє і гуде, де зараз ви, коти мого народу, де ви лиш ваша сила, ваша рев. Злоба не впаде. Слава Україні! Дуже вам вдячні, дуже вдячні. А зараз запрошую до слова Чепурного Василя Федоровича, голова просвіти. Ця людина, яка нам ці новості, всі саме перші, що з'являється, то він викладує в інтернеті. Ця людина, яка з нами була з першого дня на Майдані. Я так думаю, що всі ті, які ми познайомились, ми ж не були знайомі з некількими, то коли ми познайомилися, то на сьогодні, я думаю, що наша дружба стала такою крепкою, такою міцною, такою ж, я не знаю, якими словами ще те саме сказати, бо аж плакати хочеться. Але я думаю, що ця дружба у нас ніколи не розріється. Після цього мені залишається поцілувати вам. Дорогі земляки, брати і сестри, в час війни хочеться говорити. Там ось лозунг, підніміть вище, рашизм не пройде. Сьогодні ми маємо війну. І з ким ця війна? Ця війна з рашизмом. Що таке рашизм? Рашизм – це нова форма нацизму. Це поєднання російського імперіалізму з їхнім месіанізмом і з їхнім нахабством. Ми маємо справу, ми воюємо сьогодні з рашизмом. Як ми можемо перемогти рашизм? Так, за півроку ми створили армію. Всупереч зрадникам-генералам, всупереч недолугим політикам. Ми, українці, створили армію, яка сьогодні входить у двадцятку найсильніших армій світу. Це правда. Але тільки армією ми не переможемо. Ми можемо перемогти рашизм тільки тоді, коли ми зрозуміємо суть цього явища. Коли ми зрозуміємо, що ми, українці, не належимо до їхнього руського міра, того міра, у якому дві букви СС стали зловісно нагадувати СС часів Другої світової війни. Ми переможемо рашизм, коли зрозуміємо, що російська церква не наша церква, що наша церква українська. Коли наші політики ходять у російську церкву, то хай не брешуть, що вони виступають за Україну, бо вони моляться до московського патріарха, а не до київського. Вони моляться до тої церкви, яка благословляє ракети, що вбивають наших людей. Вони моляться до церкви, яка благословляє ракети з символічною назвою Сатана. Хіба це церква? Хіба це православ'я? Це за влучним висловом нашого патріарха Філарета обрядославія, де вони славлять обряд, а не Бога. Де проповідують не Євангелія Христове, а проповідують руський мір. Нам не треба їхнього руського міра, нам не треба російської церкви. Ми переможемо рашизм тільки тоді, коли зрозуміємо, що всі маємо говорити українською мовою. Якщо ми хочемо говорити російською і слухати російські новини, і дивитися російське телебачення, і слухати російську музику, ніколи не переможемо. У нас достатньо велика культура. Російська культура велика, це правда. Але вона нічим не більша за культуру грузинську, за культуру литовську, а тим паче за культуру британську або культуру французьку. Тож давайте не дурити себе отими російськими міфами, отими брехнями, отими Олександрами Невськими, яких насправді або не було тих битв,
якщо на місці Куліковської битви за всі роки археологічних розкопок не знаходять зброї, а ми досі віримо у велику могуть російської зброї. Брехня це все. Давайте позбуватися брехні, щоб перемогти рашизм. Ми досі перебуваємо під впливом міфів про велику російську гуманну літературу, згадуючи слова Достоєвського про сльозинку дитини. Але давайте згадаємо про те, що Достоєвський, так само як сьогодні Жириновський, говорив про те, що треба захоплювати Константинополь. Давайте згадаємо про те, що Пушкін мріяв бути секретарем генерала Єрмолова, який нищив Кавказ. Ми хочемо такої літератури? Ми не повинні хотіти літератури імперіалістів, літератури вбивць, літератури нижнього чоловіка. Ми повинні хотіти літературу лицаря, якою є вся європейська література, в тому числі і українська. І отак, якщо ми проаналізуємо всі міфи, які нам достались від радянської влади, які не знищувалися в часи незалежності України, ми зрозуміємо, що українська культура велика, українська історія велична, українська слава не тільки є в минулому, а є, ми її свідками, є і сьогодні. І тоді ми зрозуміємо, що ми гордий народ, ми народ, якому сьогодні аплодує сита обуржуазнена Європа, яка торгується з загарбником, торгується з агресором, але яка не має духу Майдану. Сьогодні українці – найбільш європейський народ. Сьогодні Україна – центр світової геополітики. У Брюсселі і в Москві, у Вашингтоні і в Парижі, у Берліні і в Тель-Авіві, у Анкарі і в Мінську читають, слухають і ждуть, що скаже і що зробить Україна. Тож розпрямляємо плечі, звільняємося від імперських міфів. Будьмо горді від того, що ми українці, і тоді ми переможемо рашизм. Говорячи словами Миколи Хвильового, до речі, росіянина за національністю, геть від Москви! Слава Україні! Дякуємо. Я зараз хочу запросити на цю сцену дуже чарівну дівчину. Це наша волонтерка, це наша активна дівчина. Їй, я думаю, повинні сказати спасибо наші хлопці, які там зараз захищають нас. То якби не такі дівчата, як от зараз ця вийде на сцену, то я думаю, що наші хлопці були б госі і босі, а мабуть голодні. Світланочка, дуже прошу. Горюнова Зубашевська. Ну, що я хочу сьогодні сказати, велике дякуємо всім. І дякуємо за те, що ви прийшли, тому що, та, може ви мене будете так чути, так? Ага, погано чути, так? То треба трошечки гучніше. Ми дуже вдячні, що ви сьогодні прийшли, тому що ви не байдужі, так? Тому що вам не все одно, що відбувається. Вдячні самооборони, от я в цій самооборони, дякую вам за те, що ви прийшли, принесли гроші, принесли якісь передачі хлопцям, бо їм це дуже потрібно. Хочеться сказати, щоб ті люди, у кого є родичі, близькі на сході, хто хоче передати цільові передачі якісь, на, то ви можете їх приносити. Ми приймаємо передачі, відправляємо безпосередньо на всі пости до хлопців за адресою Шевченко 7, кабінет 7, це штаб самооборони. Всі можете приносити, але обов'язково вони потрібні, щоб були сформовані, запечатані і підписані, куди, кому відправляти. А також всі нужди, які потрібні на постах нашим хлопцям, ми вивішуємо на дошці, є дошка оголошення, синя напротив ОДА. Ви кожного дня можете почитати, що потрібно. Також всі потреби ми вивішуємо в соцсетях. Це Facebook, група «Самооборона» Чернігівщини, і також ВКонтакті є та ж сама група. Кожного дня ми оновлюємо, пишемо, що ми відправили. Там вже є звіти. Ніхто не думає, що якщо ви дали гроші, ми постійно звітуємося, що і куди ми потратили. Ну і наостанок, мене тут попросили прочитати вірша. Вибачте, я ніколи не читала вірші, але сьогодні мені його дали. І дали, мабуть, ну саме тому, що треба було мені його почитати.
Вірш називається «Ти думаєш, гадаєш, ти мене образив». Так? Гадаєш, ти мене образив, коли бандерівцем назвав. Скажу тобі на це одразу. Я ним не був, тепер же став. Сприймаю це як нагороду, звання присвоєне за те, що сином став свого народу, любові почуття святе. Люблю безмежний рідний край, цю чарівну магічну мову, дарований всевишнім рай, красу дівочу, чорноброву. Люблю за щедрість і за спів, шалені ночі солов'їні, коли бракує навіть слів освідчитися Україні. А ти мене за цю любов оскаженіло ненавидиш. Не я до тебе, ти прийшов на мою землю і тут гидиш. Іди подальше від гріха, моє терпіння не безмежне, нехай святиться у віках. В борьбі здобута незалежність. Слава нації! Я трішки додам до виступу Світлани щодо допомоги армії. Значить, ми вже, хто займається допомогою солдатам, вже зрозуміли, що нам треба об'єднуватись, координувати, щоб ефективно це робити. І створено об'єднану групу. У Фейсбуку можна побачити це. Помощ воїнам Чернігівщини. Вона создана на русском язикі, але не лякайтеся, тому що це зроблено, щоб всі могли її подивитися і почитати, навіть ті, які, на жаль, не володіють українською мовою. І в цій групі пости, звіти, а також списки, що потрібно військам від різних кураторів. Тобто і 13-й, і 41-й, і танкісти, і самооборона, і багато іншого. Також біля дівчат самооборони там лежать листовочки такі от маленькі, де є координати карток приватівських, на які ви можете надати допомогу військам. Значить, окремо зараз працюють самооборона і ще кілька волонтерів на господарчу допомогу військам. І є люди, які спеціалізуються вже більше по технічній допомозі. Ви самі можете обрати, чим саме ви хочете допомогти солдатам. Я дуже прошу вас, якщо ви хочете щось зробити, не знаєте що, будь ласка, становіться волонтерами, допомагайте хлопцям, які знаходяться там. Це дуже важливо. Дякую. Дякую. А зараз я хочу, щоб ви всі поглянули донизу. Подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка, ви стоїте на дуже чудовому килимку, нашому рушнику. Ні-ні-ні, ставайте, ставайте. Бо хлопці, які його робили, казали, що повинна на нього ставати. Ставати, пам'ятати, що ми нація. Що ми нація, яку не можна здавати. Ніколи нікому. Я дуже хочу бути подякувати цим хлопцям. Це наша така організація, яка називається «Молодь проти». Я до них звернулася, я кажу, хлопці, приходьте, розкажіть про свої плани, розкажіть, що ви робите. Ну, знаєте, що я почула? Вони сказали мені, ми не можемо казати, у нас дуже багато планів, але ми не хочемо про це казати. Бо є у нас так, така пані, яка тільки ми щось промовимо, а вона зараз вже починає це перехватувати. Тому я дуже прошу цю пані, я не буду її називати, але вона знає, хто вона, не брати чужих ідей, а придумувати своїх. Давайте хлопцям подякуємо, що вони зробили нам таку красу. Вони зараз ще мені підказують, що малюють на те. А зараз запрошую до мікрофона нашого батька, хоч він і молодий ще, наш захист, нашу надію, на наш спокійний сон, на наше спокійне майбутнє. Тому якщо є такий керівник самооборони, то жінки, хлопці, дядьки і бабки можуть спати, спати, спати. Запрошую, Володя Федорок. Шановні співвітчизники, от ідучи собі, чесно скажу, не знав, що сказати. Хочеться сказати багато чого. По-перше, хотіли б сказати. Як нам усім, оцим активним людям, котрі зараз знаходяться тут,
Це ті люди, які не байдужа доля країни. Щоб ми в місті самі, в нашій області, в нашій країні розбудили оцей сомнамбул, який зараз відбувається. Таке відчуття, що нічого не відбувається в країні. Не вбивають людей, не воюють, нікому ніякого діла немає до цього. От глядячи на оце привольне життя, хлопці наші, які вертаються сюди по ротації, кажуть, ви живете в раю. Ви живете в раю, бережіть свій рай. Тому що цей рай треба захищати. Якщо ми цього не зрозуміємо, то нас заставлять це зрозуміти. І зрозуміти тільки через те, через біль. Те, що вистраждане, те ціниться. Що не вистраждане, дається безплатно, те проходить незаміченим. Ви знаєте, таке відчуття з моєї останньої поїздки на Лугандонщину. От глядячи на Чернігов, коли приїдеш до Чернігова, і туди, я був приємно вражений наповненням української символіки, допустимо, у Сватово, у Старобільську, коли буквально все місто було покрите державною символікою, коли Чернігов проти них, ну, наш Чернігов, наш рідний Чернігов, я думав, моя не ту область заїхала, розумієте? А ми тут, у глибокому, скажімо так, тилу, хоч і на границі, ми не можемо цього зробити тут, показати, що ми є громадяни держави, держави незалежної, держави, яка може дати собі раду, що яка не хниче і не боїться того ворога, який він зараз стоїть на наших границях. Якщо ми цього не зрозуміємо і не свідомимо, і кожен з нас на своєму місці не зробить те, що його вимагає, і не займе свою позицію, або він з народом, або він з нашою країною, або він з ворогом. Нема зараз розділу, нема, є два. Або. Хотілося б, щоб кожен із нас, українців, це усвідомив. Тому що ми є нація. Ми є нас горда нація. І ми повинні, оця вальяжність, яка в нас є, да, вона є така. Якщо, я не заберу у вас багато, дуже багато часу, така історичний ракурс такий. Коли Богдан Хмельницький підійшов, то москалі заховалися за церкву. А ми українці, ми боголюбиві. Ми ніхто не пішов на церкву, а вони звідти напали на наших, значить, пов'язали питками, устроїли якими нелюдськими цими питками. А ніколи Орда не була нам братами, ніколи вона нам нас не щадила. Кого саме більше ненавиділи, це ненавиділи нас. То, що вони пішли, корінь їх звідси. Тому що історична спадщина тільки звідси. Якщо ми цього не свідомимо, ми є генофондом отих усіх, а вони просто Орда. Слава нації! Дуже вдячні. Бачите, які у нас такі чоловіки, що нам, я кажу, немає чого боятися. А зараз допрошую нашу чернігівську поетесу, нашу красуню, нашу казачку Гоповську Надію. Добрий день! Шановні чернігівці, дорогі мої земляки, я хочу вам сказати про дуже важливу річ, яка, думаю, сьогодні не звучала, але ми всі про це знаємо, що злочини путінської Росії, путінських терористів настільки великі, а особливо в зв'язку з падінням міжнародного, знищенням міжнародного літака, що вже пора виходити на трибунал, на міжнародний трибунал Гаазький суд. І треба, щоб все людство засудило ці жахи, які зараз творяться у нас в Україні, а вже так, а відтак і у світі. Я прочитаю про це свій вірш. Нарешті скинуто завісу. З очей зійшла важка полуда, явилась правда вся зловісна. Дивіться, люди,
Чуйте, люди, як ворог, дикий та нещадний, руйнує, нищить і вбиває. А світ байдужий, безпорадний, спостерігає, співчуває. Хай кров тече, болючі рани, поплюжаться міста і села, а хтось вітається з тираном. І безтурботний, і веселий, на мондіалах, фестивалях. Спілкуються про газ, про ціни, угоди чорні, про містралі, підписуються емоційно. Та коли грім в донецькому небі прогуркотів по всій планеті, то й сліз не треба, слів не треба під феєрверком зла і смерті. Загинула сталева птаха, і сотні душ у небо линуть, то де ж твій трибунал? Гаго, питає світ і я, країна. Браво! Дуже вдячні. Зараз запросимо Соломаху Сергію, громадського діяча, теж нашого постійного члена наших зібрань. Дуже прошу. Добрий вечір, шановні земляки. Сьогодні ми говоримо про рашизм. І ми розуміємо, що він не тільки в тій Росії, але його метастази у нас в Чернігові. Ви тільки от вдумайтесь, 17 липня цього року терористи з російської установки, російським екіпажем збивають Боїнг 777. Це було четвер 17 липня. А 18 липня в міській раді під керівництвом пана Віхрова, інтернаціоналіста, правої руки Соколова, відбувається така собі розширена рада зарученням працівників органів влади, міських, істориків, і головна тема, як ви думаєте, як увіковічити пам'ять жертв фашизму. Ви думаєте, жертв фашизму – расизму? Ні, фашизму. Виявляється, у нас є в Чернігові такий великий ветеран, почесний громадянин Герард Кузнєцов, який написав листа. Це сльозно плаче, що в Чернігові погано вшановують жертв фашизму. У нас мало вулиць героїв Великої Отечественної війни і не героїв теж. І от бідна Крулівщина, це біля Яцева. Там погано, аж 20 тисяч розстріляними клятими фашистами, мирні громадяни і бійців Красної Армії погано вшановуються. Але це привид. А виявляється, головна мета, що отут біля Красної площі, на Красній площі, в цьому будинку, Шевченка 21, немає ще однієї таблички пам'ятної, де треба ж написати, що кляті фашисти в 41-му році, 21 серпня, знищили мирних громадян Чернігова. Я не один раз питав у Кузнєцова, а де жертви фашистів, мирних громадян Чернігова, я чернігівець, які загинули в 41-му році, коли Чернігів був спалений. І спалений завдяки НКВДістів, бо вони заборонили скидати з дахів будинку оці запалювані бомби. Мій батько був, і на цих йому було 18 років, і він мені розказував, що їх зняли з усіх будинків, а вони щипцями хапали оці зажигалки, кидали в пісок і тушили. І Чернігів весь вигорів. Так от Кузнєцов вимагає, щоб отут, на цьому будинку, якраз напроти облвиконкому, чи сьогодні держадміністрації, з'явилася табличка, що тут були знищені клятими фашистами, тобто на бандерівцями, чи де писати, залишається тільки. Ну, вони в собі в умі це запишуть. І з'явилася ще одна табличка, яких по Чернігові вже сотні, які борються з фашистом вже більше 70 років. Ви тільки вдумайтесь, вони нав'язали спочатку думку, що ми боремося з фашизмом, що фашисти – це погані, потім дуже погані люди, дуже. А хто сумнівається? Ніхто не сумнівається. Потім вони приписали до них бандерівців, і потім всіх українців
які хочуть жити своїм життям, не під чоботом Москви, а самим вирішувати, що їм робити, як їм жити. Вони їх оголосили фашистами, і тепер добровольці з усієї Росії нищать наших синів, наших братів, наших дітей в Донецькій, Луганській областях. Як це називається? Це ж треба такими бути винахідливими кагетисту Герарду Кузнєцову, щоб той день, коли весь світ вшановує пам'ять безвинних жертв рашизму, вони в міській раді Соколов і його поплічник Вихров організовують боротьбу пам'яті фашистів, згадали через 70 років. Для чого? От з такими ідеологічними диверсіями у нас весь Чернігів перетворився фактично в культ Великої Отечественної війни, де тільки вже не можу, вже що тільки не вигадують. Придумали вже Короткова, притягнули там, він посадив дух, отам посадив Короткова. Це той самий Коротков, який з батьком Кузнєцова в 33-му році приїхав на Чернігівщину для того, щоб організовувати Голодомор з батьком Герарда Кузнєцова. Потім цей Коротков працював, ні, він працював в Корюківці, другим секретарем райкома партії, потім очолив загін Корюківський, партизанський. І коли в 43-му році палили Корюківку, саме через провокацію загона оцього Короткова, який потім став секретарем гаркома партії, а 2 роки назад на імені вулицю Короткова назвали в Ялівщині, на прохання того ж самого Герарда Кузнєцова, який входить в комісію по перейменуванню вулиць Чернігова. Він двічі був депутатом міської ради з 98 по 2006 рік від комуністичної партії, і ніколи від неї не відмовлявся. І оці люди нас, от вони нас зіткнули лобами з простими росіянами, яких за допомогою саме рашизму перетворили в наших ворогів. І тепер вони вбивають наших хлопців, мирних людей, збивають літаки, в яких летять ні в чому не повинні люди з різних країн. Більшість з них із майже 300, це майже 150, це громадяни були Нідерландів, Голландії, половина фактично. За що вони загинули? Що 18 липня от вони засідали, і ще одну табличку, поки ми вирішуємо, де поставити пам'ятник Сочні, і ходимо 5 місць шукаємо, то вони вже вирішили, бо Піхров прямо сказав, наступне засідання виконкому прийме рішення про встановлення цієї пам'ятної дошки. Отак, шановні українці, рашизм треба душити в Чернігові. Слава Україні! Слава! Дуже дякуємо. Ми так давно не збиралися, що дуже багато на душі накипіло, що дуже хочеться висказатись на те саме, то ви вже трошечки потерпіть. Зараз погода, бачите, нам дуже так способствує, немає сонця такого, немає дощу. Давайте порадуємося, що ми тут всі зібралися. А зараз я хочу дати мікрофон нашому лучику, нашій Аннушці кулеметчиці, у якої саме налюблена пісня. Аня зараз скаже сама про це. Я не про пісню взагалі, а якщо про пісню, то це «Лента за лентою». І хотіла би прочитати свій власний вірш, який я написала зовсім нещодавно. І цей вірш, він про кожного з наших героїв, а особливо це про Олексія Коновалова. В кожному подиху вітру підтримка твоя, а в кожному промені сонця посмішка твоя. Я точно знаю, чуєш ти мене і з нами ти, а просто не побачиш ти своєї мрії. А мрія та, вона збудеться колись. Знай, побудуємо її вільною квітучою країну. А калина завжди буде цвісти. А ми будемо ту свободу берегти. Зовсім скоро збудуться ці мрії. Тільки ти
побачиш це з небес. Вони свободу захищаючи, віддали в країні життя, собою ви майдани закриваючи, собою ми майдани і Україну захищаючи, в нерівнім полягли бою. Навічно в пам'яті герої України віддані сини, запам'ятаємо ваш кожен образ. А коли когось з вас запитають, за що герої життя віддали, ви дайте відповідь правдиву за Україну і за кожного із вас. Друзья мои, я человек военный, капитан первого ранга Шило Владимир Федорович. Вы меня в форме, наверное, частенько здесь видели. Друзья мои, то, что вот выступал здесь товарищ, половина из того, что он сказал, это ересь самая настоящая. Поносил здесь Кузнецова, но я не за тем. Я не за этим выступаю. Я не за это выступаю. Кому ганьба? Друзья мои, я еще раз повторяю, я военный человек. Я прошел большой жизненный путь. 22 июля 41 года отец, уходя на войну, сказал мне: «Сыночек, я иду воевать за тем, чтобы на Украине никогда не было войны, чтобы...» Та баба – наш народ, бо вона з нами була з першого дня. Я вас тільки побачила сьогодні. Я вам хочу сказать о том, знаете, я хочу сказати, що, мабуть, я не хочу сказати, що саме ця людина, але люди з такими думками зарисовують наші прапори. А люди такими з думками обливають їх червоною краскою. Але я хочу сказати, ви подивіться, скільки нас і серед нас, оце тільки одна людина, яку ми не схотіли слухати. І це дуже добре, що ми всі однодумці. Я зараз хочу запросити на сцену нашу активну жіночку, яка завжди теж з нами, яка не може терпіти оцю неправду. Яка щира наша українка. Прошу вас, пані Онесе. А, крім того, що вона у нас така чарівна, така молода, вона ще заслужена вчителька. Ми українці, в нас своя держава, від нас залежить її міць і слава. Не допусти в наш край чужинських горд, храни нас Боже, доле Чорноброва. Як невмирущий славний наш народ, так невмируща українська мова. Не спопелив крилате слово кап, не знищили перевертні заброди. Воно з вогню зродилося стократ на славу українському народу. Кажи по-рідному, устами незлобивими, про Україну, зіроньку свою. Ми будемо щасливими у солов'їному, у рідному краю. Це мова хлібороба на ланах, кохання, ніжність і усе світ злети. Це колискова у дитячих снах, вона в натхненні сонячним поета. Кажи по-рідному устами незлобивими про Україну, зіроньку свою. Ми будемо щасливими у солов'їному, у рідному краю. Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава нації! Україна!
А зараз хочу надати слово Тетяні, вона вам хоче дати інформацію про біженців. Добрий вечір, громаді, шановні чернігівці. 10 числа цього місяця запрацював координаційний центр, який допомагає біженцям із Сходу. Хочу доповісти громаді, що 18 числа ми вже виїхали до самої чисельної такої скупченості біженців, яка знаходиться в Бобровському районі. Хочу звернути увагу вас, що сьогодні на Чернігівській області їх більше, ніж 500. Вони розповсюджені по домівках, по різних приватних домівках. За то, чтобы был в Украине мир, чтобы никогда здесь ни один человек никогда не брал в руки оружие, потому что мы должны быть в мире. Народ украинский, мирный народ. И эта мирность должна пройти через всю нашу жизнь, через нашу молодежь, через наших женщин, через наших детей, через наших матерей, через наших отцов и дедов. Сейчас нужно, именно нужно охранять и защищать Украину, потому что враг у ворот. Да, как было в 41-м году. Все ушли на фронт, потому что враг был жестокий. И сейчас враг очень жестокий. Проводите параллели, какие події на Сході зараз, то так само з 41-м роком? Ох, Боже, з 41-м роком, точно так. Вы посмотрите, каждый день у нас идет разрастание боев, разрастание фронта. Каждый день применяется новое оружие, каждый день появляются новые банды, появляются новые бандиты. А наши парни, наши солдаты гибнут. За что? За то, что Путин хочет властвовать, за то, что он хочет, так как цари когда-то царские в России, так и он идет по этим следам и хочет опять властвовать над Украиной. Мы, украинцы, не дадим этого, мы не позволим, потому мы сражаемся там, на востоке, за тем, чтобы Путин сюда не пришел, за тем, чтобы тут не было фашизма, чтобы тут люди жили мирно. Я это хотел сказать. Я вас не трогаю, не трогайте. Я вас не трогаю. Я сказал, чтобы фашизма здесь не было. Вы не придумали. Я сказал, чтобы не было фашизма. Прекратите. Поэтому нам надо готовиться к тому, чтобы быть готовым, если придется, чтобы мы умело воевали, чтобы мы умело защищали наш дом, нашу семью, нашу Украину, наш Чернигов. И не с теми крикунами, которые сзади там говорят какие-то слова. Это не по-нашему, это не по-военному, это не по-украинству. Мы должны быть мирными, мы есть мирными, и мы не хотим, чтобы у нас проливалась кровь, чтобы люди наши гибли. Я капитан первого ранга Шило Владимир Федорович. Я прослужил много лет, я побывал во многих странах, я ходил на кораблях самых разных, службы 30 лет, за 30 лет было все. И в разных концах Мирового океана. Я много и видел. Что люди вас не поняли? Что вы хотели до нас на сцене? Они же, наверное, хотят, чтобы им говорили то, что им хочется, то, что им нравится, а не то, что есть на самом. А можно вам вопрос, пожалуйста? Политическую партию, какую вы поддерживаете? В каком смысле? Ну, какая ваша коммунистическая? Я был коммунистом, как и все. Я был коммунистом, как и все. А как вы сейчас были люди, некоторые вот идеи коммунистов вот раз отреклись, они поддерживают? Если идеи правильные, почему их не поддерживают? Хорошо. Защита Отечества, Ленин всегда говорил, это первое дело.
право. За счет отечества. Да я не русский, я украинец. Вы не создали, попросите своих коммунистов, российских врагов. Причем тут это? Я говорю за Украину. А я тоже за Украину. А как вы смотрите на нашего президента? Как вы ее поддерживаете, идею? Многие идеи поддерживаю, многие не поддерживаю. Как пишу ему сейчас письмо, что я не поддерживаю? А какие вы идеи не поддерживаете? Ну зачем я буду... Я ему лично пишу. Нет, я ему лично пишу. Вопросы, которые я не поддерживаю. Не поддерживаю. Почему не сказал? Вы же выступали, вы хотели, наверное, сказать народу. Так вот, народ, который там. Ну, так, а что 5 или 6 наши... человек, которым не нравится мое выступление. Хорошо. А я тоже народ. Я не фашист, я с народа. Ну, скажите, пожалуйста, ну, какие вы вот идеи президента не поддерживаете? Ну, нет решительности у президента нашего. Нету. Это первое. Второе. Нужно найти друзей, которые нам помогут. Нужно, чтобы граница наша была на замке. Потому что без этого ничего не будет, если каждый день оттуда танки, сегодня только передали 6 или 5 танков, бронемашины прошли, несколько КАМАЗов прошли с этими снарядами, оружием. Так разве можно закончить так войну? Первое, это надо границу сделать. Без границы ничего не будет. Абсолютно ничего. Как мы не будем пыжиться? Все равно оттуда будут идти войска. Все равно оттуда будут стрелять. Уже же оттуда стреляют. Это же раньше не было. А сейчас же стреляют. Это же ужасно. Это же начало той войны уже между государствами. Если тут мы с бандитами воевали, то если мы туда хотя бы раз стрельнем, то это уже... Война между государствами будет. Слава Украине! Что я не понял? Что вы Порошенко предлагаете? Пока мы не можем стрелять. По России? Нет, мы пока по России, да. Мы по России пока стрелять не можем. Никак. Ни при каких обстоятельствах. Один человек. Как вы смотрите на Алексея Крыма? Я вообще возмущен этим. Совершенно возмущен. Если бы была моя власть, если бы я там был, я бы Крым никогда не отдал. Ценой своей даже собственной жизни. Вот вы видите, вот там вот не было у вас аудитории, а как мы появились, сразу начали. Но там совершенно 5-6 человек, которым это не нравится. Ну, нет, в этом греха нету. У меня же дед тоже был коммунистом. Конечно, нет. Такой же служик. Люди вот такие. Громадское телевидение Чернигова, высокий вал. Вы прямо в онлайне. Да вы же меня знаете, наверное, давно, уже не раз снимали. Спасибо. Спасибо. Боролись процесса тільки на самі. Для того, щоб ми ефективно боролись, нам треба, щоб влада працювала по 24 години на добу і працювала дуже ефективно. Що відбулося в Чернігові на цьому тижні, коли болювали паркани? Це був показник того, що міліція трошки не допрацьовує. Бо аби болювали один паркан, це можна було зробити група там. Може, зараз прямо в стрім запишемо? Давай, ти будеш питати. Намалювали тільки? Так. Але намалювали десь... Представляй людину. Давай, так. Може, сюди поближче стане, так, ну, туди. Карту українського народу. Тільки без проблем. Значить, ми зараз спілкуємося з Олександром Федоровичем. Як ваше прізвище? Олександр Федорович. Дмитрієнко. Дмитрієнко. Це батько чернігівського солдата Національної гвардії, солдата-контрактника, який звинувачений, і щодо нього обрана така міра запобіжна, це утримання в слідчому ізоляторі. І він зараз там знаходиться по звинуваченню фактично у державній зраді, наскільки я знаю. Так. Слідство веде Служба безпеки України. Про це є офіційна інформація у зведенні інформації активному Служби безпеки, управління Служби безпеки в Чернігівській області. І щодо цього є певним зверненням, хоче звернутися Олександр Федорович. Зараз, будь ласка. Я дуже хочу звернутися до всіх.
всем, кто меня слышит. И вот то, что я сейчас кратко скажу, это касается всех. И нельзя спрятаться от того, что я скажу. Никому и никогда и нигде. Дело в том, что сейчас у меня большое горе. Горе заключается в том, что моего среднего сына, а у меня трое детей, среднего сына 19-летнего Сергея, служба безопасности Украины арестовала и посадила в следственный изолятор. Это случилось 25 июня этого 2014 года. Его обвиняют в страшной статье. Статья, которую он никогда, и в том преступлении, которое он никогда не мог совершить, не совершал, и я не знаю даже, что на это можно сказать. Его обвиняют в государственной измене, что он, 19-летний солдат, предал Родину, предал Украину. Он был в сговоре, как сказали мне конкретно на суде, который суд был, первый суд, который решал вопрос о подписке его о невыезде, то есть отпустить его до дома или водворить в следственный изолятор. Его взяли 25 июня. И на суде я услышал, что его он, что он обвиняется в сговоре и завербован российскими спецслужбами, то есть является агентом российских спецслужб, работал на Россию и передавал ценные, особо тайные, секретные информации о своем батальоне, батальоне Национальной гвардии. И ему грозит срок от 12 до 15 лет. Меня как отцу свидания не разрешают. Адвоката фактически у меня сейчас нету. У меня малообеспеченная семья, трое детей. Есть малолетние дети, 10 лет дочки. Суд 27 числа. 27 июня состоялся суд, и он был и на суде председатель суда Деснянского суда во всеуслышание сказали, его можно отпустить под заставу, чтобы он до суда находился дома. И только приходил соответствующие органы, конкретно Служба безопасности Украины, только отмечался. Но для этого мне нужно было заплатить 1 миллион гривен. Цена для некоторых смешная, а для меня слезы льются. 1 миллион гривен ни я, ни моя семья за всю жизнь никогда бы не заработала и не заработает. Олександр Федорович, ви скажіть, будь ласка, яким чином, згідно зі звинуваченням, він передав ці дані? В суді я узнав, що хтось через наш комп'ютер, а у нас в сім'ї один комп'ютер, маленький і старий, передав дані свідчення, особо таємні. Передал на интернет-магазин, передал через со своего сайта. То есть выходит сам Сергей, передал сведения о своем тайне, о своем батальоне и вообще все тайны, которые знал и не знал, и подорвал, как сказали в суде, мощь всей Украины. И он работает на российскую разведку. Я это просто отрицаю, и не только отрицаю. Я могу кратко сказать, что и знаю 100%, сын мой 19 лет никогда не был связан и не может связан с российской разведкой. Потому что за 19 лет он служил в армии, во внутренних войсках, служил хорошо, заслужил в том году отпуск. Да, он служил в Донецке, да, он служил в внутренних войсках в Луганской области, в Рубежном. Но не было тогда Майдана, и никто его не вербовал. А вот с сентября этого, вернее, того года, 2013 года, по 25 мая он служил во внутренних войсках в городе Чернигове. Но с февраля этого месяца они называются Национальный батальон. Вернее, батальон Национальной гвардии. Сергей служил простым солдатом, старший солдат по должности. У него не было никаких тайн, он не был допущен даже до каких сверхъестественных тайн этого батальона. И как старший стрелок он не мог иметь их, и допущен, и не знать их. И я точно знаю, никакой опасности ни для разведки России, вернее для Украины, он не делал. И он не тот уровень, чтобы российские спецслужбы или вся Россия заинтересовался простым солдатом, старшим стрелком.
Не могло этого быть. И обвиняется он по этой статье незаконно. Он мог бы по-другому обвиняться, под любым статьям, я бы мог понять. Но только не государственная измена. Не тот уровень, чтобы он не заинтересовал российские спецслужбы или саму Россию. Не мог, как сказано в заключении в суде, что он подорвал всю мощь всей Украины, нашей Родины. Як ви вважаєте, Олександр Федорович, що зараз треба для того, щоб, з вашої точки зору, об'єктивно розглянути цю справу? Я прошу, самое главное, у меня нету ни миллиона гривен, чтобы вывести его. У меня нету средств даже на адвоката. Но я знаю, адвоката надо. Без адвоката он идет прямо, идет в тюрьму. Что сейчас делается, я тоже знаю. Прекрасно. Его осудят на 15 лет, а 12 посадят. Он идет стрелочником. За какого-то офицера, который допущен до тайн, до секретности, имеет гриф секретности. Но не он. Он не мог быть. Я прошу людей. Я хочу сейчас счет, непосредственно огласить счет. И есть официальный счет на помощь Сергею. Потому что в суде я узнал конкретно, что кто-то в его отсутствие вышел на его, на наш общий компьютер, вышел на его страничку в интернете, и через его сайт, интернет были сведения переданы, особо тайные. Сведения были переданы просто на интернет-магазин. Я очень хочу, чтобы меня люди помогли деньгами. Или занялся непосредственно адвокат не во славу и за деньги, а спасти моего сына. Взять и спасти. Потому что то, что случилось с моим сыном, это касается всех. Завтра будет другой. Любой человек будет сидеть и будет обвинен 100%. В измене Родины, будет обвинен по любой причине, даже за медицину в страшной опасности. На суде он прямо плача кричал, отец, я обращался в суде, я сведений никаких не передавал, а интернет-магазин, это простой интернет-магазин, да, он находится в России, да, он находится в Москве, но это просто сайт часового интернет-магазина, но не спецслужбы. Поэтому спецслужбами он никогда не был связан и не может быть связан. Помогите спасти честное имя и жизнь моего сына. Ему всего 19 лет. Кроме казармы, оружия и Национальной гвардии он ничего не видел. И сейчас Национальная гвардия в 19 лет, он идет прямиходом в тюрьму. И я вижу, служба безопасности Украины делает все, что может и что не может. Она, я знаю это. Я служил раньше в пограничных войсках. И она знает, прекрасно знает, что это за служба СБУ Украины. Она не генералов ищет, ничего. Она делает стрелочником моего сына. И она сделает все, чтобы... Она знает, что не поймает настоящего шпиона, если это он есть. Она знает, я знаю точно, она никогда не раскроет это. Но моего сына она посадит. И, они... и это она делает все к этому. Можно объявить счет? Можно, тільки скажите, у вас на компьютере антивирусы какие-то стоят? Ну, чтоб, на моем компьютере антивирусы были, несколько раз антивирусы. Ну, здесь нужен мне адвокат, который я правду расскажу. Потому что есть много вопросов насчет вот этого моего компьютера. Вернее, не моего компьютера, а семьи компьютера. Он сейчас, этот компьютер арестован, находится в службе безопасности Украины. Ему приводят, там проводится экспертиза. Но экспертиза эта идет в одни ворота. Делает экспертизу служба безопасности. И я понимаю, что она все сделает, чтобы мой сын сидел. Я зрозумів. Вы хотели что-то оголосить? Да, я хочу оголосить. Я обратился в Черниговский православный благодейный фонд, который называется «Ковчег». И я обратился за помощью. Мне открыли счет, который называется «Благодейная допомога на Дмитриенко Сергея». Сергей, 19 лет, мой сын. Сидит уже 25 июня в следственном изоляторе. И я могу продиктовать счет. Можно продиктовать счет? Значит, если у кого-то есть ручка, бумага, запишите, пожалуйста, и свяжитесь со мной. Вот, счет, индекс 140-00, место Чернигов,
вулиця Коцюбинського, 49А, кабінет 225. Розрахунковий рахунок, номер 2600-130-113-33. ВАТ, Державний ощадний банк України в місті Чернігові. МФО 35-35-53, код ОКПО 34-85-41-21. Пожалуйста, покажи счет. Счет. Вот я прочитал счет. Это рахунок благодійна допомога на Дмитренка Сергея. Он подписанный, он официально открытый. Я прошу всех православных людей, неправославных, любой национальности, добрых людей, естественно, не пожалеть какого-то рубля. Мне деньги нужны на адвокатов или адвокатов. Мне деньги нужны конкретно на экспертизы, чтобы доказать невиновность своего сына. Иначе, я не знаю, сын мой в опасности и погибает. Только через вас, добрые люди, через вашу помощь, материальную помощь. А если кто-то из адвокатов есть, не за деньги, а за просто помочь моему сыну, прошу обратиться. Свой телефон я оставлю в редакции. Телевидение, да? Ну, прямой эфир. В прямом эфире будет у редакции областного телевидения. Я отдам телефон, это, чтобы со мной связаться. Помогите, люди добрые. Потому что то, что касается с моим сыном, завтра, рано или поздно, может коснуться с вами. Ибо это интернет. И на интернет любой может к любому подсоединиться на сайт и любую информацию дать куда угодно, не входя в квартиру. Разразумело. Разразумело, да. Я за все заранее благодарю. Тільки жінок та дітей. Тому я прошу, хоч нас тут і мало. Танюша, ти пішла? Таня, волонтерша. Я хочу, щоб послухали. Давайте приймемо рішення і проголосуємо, що наша Чернігівська область приймає біженців тільки дітей та жінок. Чому наші хлопці повинні гинути? Чому їх привозять в труні? Чому ми повинні плакати? А ці хлопці, звиняйте, я підтримую вас, повинні тут пити, гуляти, відпочивати. Ні! Цього не буде. Тому я ставлю на голосування на нашому віче, а потім ми ще офіційно це оформимо, проголосувати, що наша Чернігівська область приймає біженців тільки жінок і дітей. Прошу голосувати. Так, людей похилого віку, це зрозуміло вже ж ні. Хто проти? Одноголосно. Я вас дуже вітаю. Ми прийняли сьогодні сторічне рішення. Тому такі рішення вже приймають. І наша Чернігівщина підтримала це рішення. Я би ще хотіла багато що казати, люди би хотіли казати, але давайте закінчимо наші вічі. Я думаю, що нам потрібно вже збиратися. Городи городами, річки річками. Але потрібно збиратися. Ще я хочу сказати таке одне слово на прикінці. Я почитала в інтернеті, як з нашого Чернігова, наш мешканець дуже плаче, що вони з Дубаєм не можуть виїхати. Що вони такі тайбійні, нещасні, сидять на чемоданах, а їх не приймає Україна. А потім там була відповідь. Теж було дуже грубо написано, що нічого там в своїй задніці було гріти, а треба ці гроші було віддати хлопцям, не жилети. Чому ж сьогодні повинен хтось там проситися і скрикнути, що його не пускають на батьківщину, а хтось гине туди передовій? Я вам дуже вдячна, що ви прийшли. І я думаю сказати вам, що, мабуть, ми будемо збиратися кожну неділю, бо час назрів. Це будемо додатково вас запрошувати, слідкуйте за об'явами. А зараз ми заспіваємо наш гімн, бо без цього ми не можемо відкритися. Слава Україні! Слава!
Смерть ворогам! Слава нації! Слава нації! Україна! Слава Україні! Дуже вам вдячна. Ну що, будемо збиратися на неділю. Наступну. Мабуть, да. Мабуть, потрібно. Все, дуже вдячна. До побачення. Yeah.